Температура кишення з апарата на стисненому повітрі з підпором повітря. Після виконання завдання ладна ГДЗС у повному складі виходить із задимленого або загазованого середовища на пост безпеки. На посту безпеки командир ланки ГДЗС оцінює обстановку для виключення з апаратів. Першим включається з апарата і після цього подає команду особовому складу ланки ГДЗС з апаратів виключись. За цією командою газ димозахисник знімає з голови захисну каску, відтягує підкасник на шию. Після цього, задимувавши подих, натискає на червону кнопку легеневого автомату. Вимикає підпір повітря, від'єднує легеневий автомат. Знімає маску і тільки після цього закриває запірений вентиль балона апарата та випускає системи повітря.